такі перші дитячі досвіди відлюдницькі. Це було безсенсовно одразу від початку. Для всіх ця ситуація могла бути хіба що якоюсь такою романтичною ноткою. Банальна неможливість дихати без людини. Всі, зрештою, люди брешуть. Відчуття страху живе в сонячному сплетінні. Це те, що банально не дало мені збожеволіти в 14-15 році. Я перестала боятися майже всього. Я росла у Вінниці, там, де й народилася, і дуже тривалий час була дуже домашньою дитиною. Дитинство – це водночас і щасливий, і якийсь дуже травматичний час, тому що, особливо, коли в ретроспективі дивишся, ти розумієш, що свободи там було насправді більше, ніж тобі здавалося в той момент, коли хотілося кудись втекти, на край світу помандрувати, дозволити собі якісь такі речі, які були доступні лише дорослим. Але Вінниця для мене завжди була тим містом, де дуже вільно мріялося. І яке можна було уявити всіма містами одразу, знайти для себе якийсь куточок там, Середземномор'я, чи просто якогось екзотичного, може навіть зовсім далекого морського берега, якийсь шматочок такого цегляного червоного Лондона, особливо восени в дощі, тумани. Я завжди любила втікати до річки, і в мене такі перші дитячі досвіди відлюдницькі, в принципі, тому що якась звичка до читання, до рефлексивних якихось практик, вона в мене, власне кажучи, дуже рано проявилася. У мене дуже хороша родина, яка дбала про мене як про єдину дитину і намагалася мені дати максимум від себе, від того, що батьки, бабуся з дідусем уявляли найкращим. Школа була територією нещастя, школа була територією обмежень, несвободи, якихось, я би навіть тепер сказала, тоталітарних практик, яка рано мене навчила, що в світі поза родиною чекатиме мало що хорошого. Там я більше боролася, там, власне, сформувався мій перший досвід опору системі, який зберігся дотепер. Багато читала, рано навчилася читати, багато читала теж. Це, друзі мої були більшою мірою уявні і книжкові. А з дітьми з реального світу взаємини складалися 50 на 50, тому що не завжди ми одне одного розуміли. Перша любов, як це часто буває, була невзаємною, драматичною і чомусь одразу усвідомленою як любов. Не як, можливо, тому що це було до старшого хлопця, можливо, тому що це одразу був якийсь такий очевидний мезальянс, але це не сприймалося як просто момент статевого зростання, дозрівання і щось таке, коли тебе абсолютно природним чином тягне до іншої людини. Ні, це був такий усвідомлено ментальний процес в 13-річному віці, який, власне, і почав, пов'язав мої рефлексії і почуття з вмінням їх виливати в текстах. Тобто, це, власне, от перші мої вірші про любов були якраз в 13-річному віці внаслідок цього почуття. Мені було 13, а йому 19, це, ну, як? Це не поєднуване в жодному разі. Я думаю, тепер, оглядаючись назад, я думаю, що він здогадувався про ці речі, але, ну,
це було безсенсовно одразу від початку. Для всіх ця ситуація могла бути хіба що якоюсь такою романтичною ноткою в біографії кожного з нас. І, думаю, лишилася в світлих спогадах обом. Якщо говорити про любов як про явище, це максимальна відмова від егоїзму, коли ти турбуєшся за іншу людину більше за себе, ти думаєш про іншу людину більше, ніж про себе, коли ти оцінюєш світ за міркою іншої людини, коли ти приміряєш до якихось своїх досвідів, своїх ситуацій, своїх ландшафтів, щоденних доріг чи якихось навпаки екзотичних переживань, власне, цю людину і робиш її мірою свого світу. Якщо брати фізичний вимір, любов як процес, то це часом банальна неможливість дихати без людини. Я можу захопитися, тобто, але ну, це щось таке, що потриває тиждень чи місяць. Але зазвичай, ну, це таке, як буває в літераторів, просто якийсь момент пошуку натхнення чи от як зміни картинки. Але якщо йдеться, власне, про почуття, то в мене зазвичай це дуже серйозні речі. Правда – це сукупність певних внутрішніх установок, часом раціональних, часом не дуже, своя для кожної людини. І, власне, ну, ця поширена формула, що в кожного своя правда, полягає в тому, її втілення полягає в тому, наскільки людина здатна, готова навіть на шкоду собі захищати цю сукупність своїх установок. Тобто, якщо справді людина готова чимось жертвувати для того, щоб захистити певне переконання, тоді це очевидно правда, якщо результат і процес очевидні. Мені здається, дуже важливо для кожного носити щось всередині, навіть якщо воно вступатиме в суперечність з якимось зовнішніми кодексами законів, може навіть із загальними суспільно прийнятими нормами. І щодо мого опору системи, то він з невеликими перервами триває майже постійно, тому що з деякими речами, які мені здаються відвертою несправедливістю, мені важко миритися. І щонайменше я, якщо немає можливості змінити ситуацію от якимось явним, очевидним і дієвим чином, то я принаймні тихо опираюся. Тобто я захищаю ту зону, яку я можу втримати, той периметр і тих людей, яких я можу, скажімо, вважати своїми однодумцями, або тих, кого я вважаю за потрібне там захистити від несправедливості, від брехні, від якихось таких речей. Я страшенно насправді драматично ставлюся, внутрішньо драматично передовсім, до якихось моментів несправедливості, так як я її розумію, до брехні. Якщо йдеться, всі зрештою люди брешуть більшою чи меншою мірою, від якогось маленького побутового рівня до великих життєвих історій. То, власне, якщо я якось можу толерувати брехню в там, побутових чи якихось милосердних цілях, щоб отримати рівновагу, то тією ж мірою я нетолерантна до брехні у великих життєвих історіях, скажімо так. Я завжди намагаюся якось це, ну, принаймні показати, що мені це болить. Відчуття страху живе в сонячному сплетінні, і воно завжди, коли якесь щось відбувається, там різка зміна висоти, коли машина стрибає в ямі, коли літак в турбулентність потрапляє, це те, що починає млоїти, це для мене завжди було втіленням страху, і воно так ще в шлунок провалюється, дуже некомфортно часом буває. Чи є в мене якийсь страх? Інколи боюся висоти, не завжди. Боюся великих собак, які
неконтрольовані, не керовані. І навіть часом тих, що з господарем, але видно, що вони не зовсім добрі. А так, з великих речей, таким чином склався життєвий досвід, що я перестала боятися майже всього. Мій найбільший страх чи сукупність страхів – це була боязнь за рідних. І що менше залишається в світі людей, яких я люблю, які для мене важливі, тим менше я боюся. За себе вже радше ні. Я зараз багато думаю про смерть. Я на початку травня поховала маму. І це, власне, те, що розкололо моє життя. Я ніколи не сприймала, навіть до цього моменту, в бажанні втішити себе, якось заспокоїти, тому що це не перша смерть, яку я переживаю. Мені страшенно важко далася смерть бабусі, бо я завжди якось відчувала велику жіночу зв'язку родову. Мені завжди здавалося, що це не кінець. Я не прихильниця таких стандартних релігійних уявлень, я не вірю, що там по той бік нас чекає рай чи пекло, або щось в таких категоріях, бо як мінімум все найгірше, що може з людиною статися, стається з нею тут. І далі, якщо є якась, хоча б якась умовна справедливість, далі би мало бути легше. Але мені просто здається, що там якась подальша форма існування, якщо можна це так назвати, для нас абсолютно незрозуміла, як колись, 100 років тому, для людей була незрозуміла і незбагненна, і неможливо до уявлення, яка форма зв'язку, яку ми зараз маємо там в кишені з цілим світом. Тому, можливо, колись ми зможемо фіксувати апаратно, механічно, так, тобто те, що відбувається по той бік. Але якісь мої досвіди, там, досвіди близьких мені людей, розповіді і бабусині, ще й мамині, вони якось ніби засвідчують, що далі все якось триває, але зовсім не так, як ми його можемо собі в людських вимірах уявити. Тому смерть – це, власне, це єдине, чого варто, очевидно, боятися в контексті інших людей. Але давніше вже, певно, відколи почалася війна, певно, від Майдану, але тепер, після того, як відійшла мама, я власної смерті не боюся зовсім. Не хотілося б прозвучати мелодраматично, кажучи, що я її чекаю. Але я би подивилася, що там по той бік. Людина страшенно не екологічне створіння. Тобто вона продукує дуже багато таких побічних ефектів, яких би краще не було. І суто з точки зору там виживання, дарвінізму, якихось таких абсолютно матеріальних категорій, її би було добре оптимізувати, і природа могла би оптимізувати це дуже легко, насправді, що вона часом і робить. Але якщо все продовжує існувати так, як воно існує, то, очевидно, у людства, як у глобальної спільноти, є мета. І кожна людина, очевидно, має свою роль і може щось змінити хоча б у мікросвіті довкола себе. Емпатія – це якесь базове людське вміння, так, базова людська якість. Мені дуже шкода людей, які на неї не здатні, тому що це, не хотілося б звучати різко, але це якась форма інвалідності, коли люди позбавлені емпатії. Я збрешу, якщо скажу, що з цим легко жити, що це жодним чином там не впливає на побут і на якісь щоденні ментальні практики. Впливає безумовно і часом пригнічує, часом розхитує, часом болить. Мені, в принципі, за характером болить завжди більше за інших, ніж за себе. Мені це зазвичай шкодило, але то таке, я тим не переймалася. Часом буває трохи лячно, коли ти чуєш дуже багато голосів. Тут не йдеться жодним чином про психічні відхилення, тут йдеться про те, що коли ти прислухаєшся, то весь світ
починає дуже тонко боліти. І ти мусиш, як автор, пропускати це через себе. Ну, звісно, фільтрувати те, що ти можеш промовити, що лишиться за твоєю волею чи поза нею за кадром, бо все охопити неможливо. Але це величезна відповідальність, окрім всього іншого, дати голос тому, що говорить крізь тебе, і, власне, обрати з усього, що до тебе промовляє, те, що озвучити найважливіше. Мені приносить спокій дорога довга, коли ти вже виїхав з точки А, але ще не прибув у точку Б, і існуєш в цьому лімбі, і все може закінчитися насправді будь-як, в тому числі тим, що ти не доїдеш до точки Б. Але от ця множинність варіантів майбутнього, яка для тебе відкрита на цьому відрізку твого життя, чомусь страшенно заспокоює, тому що ти розумієш, що є щось поза тобою. Є щось, що тобі не належить, і навіть тоді, коли ти все зіпсуєш, якось воно вирівнюється. Рано почала писати, за мною записували батьки, тато в основному. Я ще не вміючи писати, ходила там, закладала руки за спину, я десь бачила в кіно чи в мультфільмі, я вже не пам'ятаю навіть звідки я це запозичила практику, заклавши руки за спину, ходила там з кутка в куток, які щось розказували, якісь тексти. Він сидів за мною на перфокартах, записував якісь ті перші вірші, досі їх позберігав. Мені як літератору і мені як людині був дуже важливим досвід осмислення, в тому числі через літературу Балканської війни, Балканських воєн, оцього комплексу, який в різних країнах по-різному розгортався, бо це те, що банально не дало мені збожеволіти в 14-му, в 15-му році, розуміння того, що таке вже відбувалося, що ми не унікальні, на жаль, в своєму досвіді, але в цьому і наше щастя, бо ми можемо якісь винести уроки і пройти такими шляхами, якими людство вже ходило, і зрозуміти, що нічого на цьому не закінчиться, що далі можна буде жити, що далі можна буде лишитися людяними. Мене цього навчило, зокрема, Сараєво і Боснія і Герцеговина загалом. А чи аж так ми відрізняємося, то я би не сказала. Хіба що балканці емоційніші, щиріші, як діти. Ми якось це трохи втратили. Ми все-таки трохи стриманіші, можливо, там в силу трохи дещо північнішого клімату, який змушує нас більше уваги приділяти виживанню. Там якась така, хоча теж дуже різні кліматичні зони і дуже різні виміри вітальності. Але я дуже ціную тамтешню дитинність, тамтешню щирість і якусь справді велику сердечність. Тут я мушу сказати, що говорю насамперед про Боснію і Герцеговину, з якою в мене пов'язана найбільша кількість і літературних, і емоційних, приватних досвідів. Але це справедливо і до багатьох інших територій. Села нам можна шукати і варто шукати, мені здається, якщо не ціле життя, то тривалий період. Він дуже важливий для мене поет, один з тих, хто навчив мене говорити про біль і важкі речі, хто показав, що це теж досвід вартий проживання, вартий ословлення, що не потрібно ховати жахливе, навпаки, його, за його допомогою можна змінювати мову, свідомість і те повідомлення, яке ти транслюєш далі тим людям, які будуть після тебе, коли ти підеш десь в той тонкий світ, який ми обговорювали трохи раніше. Це дивовижний автор, який показує, що можливості мови практично безмежні. І, власне, вона може стати як терапією, так і притулком від болю, так і територією, на якій продовжується, якщо не війна, то, скажімо так, процес
дражливого відновлення справедливості.